Ми почали два дуже важливі євроінтеграційні дні в Україні. Сьогодні переговори з пані президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та спільна робота колегії Єврокомісії і уряду України. Завтра саміт Україна-ЄС. Це час, коли наші спільні домовленості та рішення тут, в нашій столиці, в Києві, означатимуть зміцнення всієї Європи, бо збільшення нашої співпраці, подальша інтеграція України та ЄС – це зміцнення загальноєвропейських можливостей захищати життя. Життя вільних людей у вільній та мирній Європі, у такій, про яку мріяли батьки, засновники Євросоюзу та покоління європейців в різних країнах. Вони мріяли, щоб Європа була надійно захищена від будь-яких агресій, шовінізму, спроб силового перерозподілу кордонів. Вони мріяли, щоб в Європі панувала демократія та були захищені права кожної людини, були захищені права кожної спільноти. Вони мріяли, щоб ніколи знову в Європі не було спалення міст і депортацій. Зараз очевидно, що реалізувати таку мрію про мирну Європу можна лише разом з Україною і лише перемагаючи Росію, їх агресію. Урсула, напевно, ви пам'ятаєте, коли ми працювали заради такого великого і важливого кроку для нашої держави, статусу кандидата на вступ в ЄС для України, я говорив тоді вам, що для наших людей це дійсно важливо, для наших людей це мотивація і мотивація боронити нашу державу, перш за все, а отже і всю Європу від найбільш антиєвропейських сил, які сьогодні є в світі. Чому це мотивація? Українці на полі бою захищають саме ті цінності, на основі яких Європа і об'єдналася, і об'єднується зараз, і це не можна втратити. І тому кожен наш крок до більшого об'єднання України та Євросоюзу надихає наших людей. А це дає результат усій Європі, я в цьому впевнений, дає результат нашому суспільству захисту від спільного ворога. Зараз ми перед наступним логічним, важливим кроком, перед новою фазою в нашому історичному об'єднанні. І буде правильним, якщо відкриття переговорного процесу щодо членства України в Євросоюзі буде сприйматися саме так, як сприймалося надання Україні кандидатства. Зараз Росія концентрує сили, ми всі знаємо, готується до спроби реваншу не тільки проти України, а проти вільної Європи, проти вільного світу. Щоб здолати такого ворога, на жаль, недостатньо лише успіхів на полі бою. Потрібна віра в Європу вільну, в Європу мирну, об'єднану, потрібна міцність наших інституцій, потрібні мотивуючі інтеграційні здобутки, які будуть доказом саме того, що стійкість наших людей на полі бою та на всіх інших рівнях цього складного, важливого, доленосного протистояння дійсно підтримується всією Європою. Шановні присутні, пані та панове, шановна Урсула, сьогодні і завтра ми працюємо з європейськими партнерами саме, я вважаю, заради таких здобутків, заради підготовки наступної фази нашої інтеграції з Євросоюзом, заради посилення нашого захисту від російської агресії, зокрема, це економічні, фінансові, соціальні, енергетичні, гуманітарні питання. І, звичайно, заради відбудови України. Пані президент Єврокомісії передала мені сьогодні звіт щодо другої частини опитувальника, який Україна заповнила, здобуваючи кандидатство. Я дуже радий, що він такий тонесенький. Це гарна новина. Цей звіт стане основою для роботи наших урядовців, але про це детальніше, я думаю, вже під час відкриття спільного засідання, яке зараз буде відбуватися колегії Єврокомісії та уряду нашої держави. Зараз ми обговорили з пані
президентом з Урсулою ключову тематику відносин України та Європейського Союзу. Я хочу навести один конкретний приклад, те, що характеризує інші сторони нашої важливої тісної співпраці. Ми домовились з пані Урсулою, що Єврокомісія допоможе нам почати реформу системи опіки, захисту дітей. Для нас це дуже важливо, які, на жаль, діти не мають батьківського піклування. І замість наявної у нас системи інтернатів, яка є спадком радянського часу, ми хочемо створити нову систему дитячих будинків системного сімейного типу, але на системній основі, з відкриттям спеціального офісу для розробки цієї великої, важливої для наших діточок реформи. І це не лише, ми вважаємо, інституційна зміна, війна підштовхує нас, це важлива цивілізаційна зміна для України. Це зовсім інше ставлення до людини, інше правильне ставлення до родини, до суспільства взагалом. Сьогодні я знаю, що команда буде зустрічатися, і команда першої леді обговорить, і перша леді також обговорить з пані Урсулою деталі цього і інших напрямків, гуманітарних напрямків співпраці з Єврокомісією. Підтвердили сьогодні у переговорах з пані президентом ефективність лібералізації торгівлі між Україною та ЄС, тож практику повної лібералізації варто продовжити. Обговорили забезпечення фінансової і соціальної стійкості України. Європейська підтримка є критичною, важливою, пріоритетною для нашої держави. Відбудова. Було багато дискусій різного рівня в Європі щодо відновлення нашої країни після бойових дій. Зараз час більшої, мені здається, конкретики, і fast recovery також дуже, дуже важливо. Fast recovery і швидке відбудування пріоритетів і фінансування цього процесу. Вже активно здійснюється наша спільна програма з Єврокомісією щодо раціоналізації енергоспоживання в Україні, а саме безкоштовно для наших людей заміни лампочок розжарювання на LED-лампи. Я дуже дякую саме особисто Урсулі за цю програму. І 5 мільйонів LED-ламп, які профінансував ЄС, вже доставлені в Україну. Обсяг програми 30 мільйонів таких ламп, і це призведе до помітного скорочення дефіциту електрики в Україні. Обговорили збільшення технічних можливостей для імпорту електрики в Україну з Євросоюзу, щоб у наших людей був енергетичний захист в умовах триваючого російського терору. І обговорили нові санкції проти Росії, зокрема 10-й санкційний пакет Євросоюзу. Це спільне європейське завдання – зменшити здатність Росії, обходити санкції, і чим швидше і якісніше це завдання буде виконуватись, тим ближче ми будемо до поразки агресії Російської Федерації. Зараз бачимо, що санкційний темп Європи трішки уповільнився, і держава-терорист навпаки збільшує темп адаптації до санкцій, і варто це наздоганяти, варто це виправити. Ми віримо, що ми це з вами зможемо. Як зможемо і досягти усіх інших очікуваних нашим суспільством і європейським суспільством результатів. Дякую за увагу, дякую за змістовний початок таких євроінтеграційних днів в Україні. Дякую, Урсула. Заява президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Thank you very much, Mr. President, dear Volodymyr. Красно, дякую, пане президенте, шановний Володимире. Я з приємністю повернувся до України. Я хотів би відповісти на ваш виступ. Це моя четверта візита до України. Я приїхала не сама, ціла колегія комісарів, моя команда зі мною приїхали. І ця колегія комісарів і український уряд –
мають спільну ділянку роботи. Ми маємо тепер спільне робоче місце, можна сказати. Не тільки підтримуємо український народ, але також розбудовуємо, вибудовуємо майбутнє України, і це майбутнє в Європейському Союзі. Уже майже рік минув відтоді, як Путін здійснив навалу на Україну, але ми тепер маємо легендарну сміливість українців, відому всьому світу, і рік рішучого єднання глобальної громади. Європа від першого дня разом з Україною, тому що ми знаємо, що прийдешність нашої України, нашого континенту пишеться тут, в Україні. Ви б'єтеся не за себе, а за багато більше, за свободу європейського континенту. Це боротьба демократії проти авторитарного режиму. Путін намагається заперечити саме існування України як країни, але він наражається на ризик для майбутнього у Росії. Натомість ми маємо дуже виразний сигнал Європейського Союзу. Ми тут і надовго з вами на перспективу підтримуватимемо Україну, як і досі підтримували засадні права і повагу до міжнародного права. І це моя перша думка. Ви сказали, що треба забезпечити економічну безпеку для України. Ми того разу пообіцяли, що буде стабільна, передбачувана, постійна фінансова підтримка, і ми дотримали слова. Два тижні тому перший транш 18-мільярдової допомоги на 23-й рік надійшов. І вся економічна, гуманітарна і військова підтримка від ЄС до України від самого початку вже сягнула майже 50 мільярдів євро. І це для нас важливо. Важливо забезпечити економіку, стабільність української економіки, енергетична безпека. Ви самі сказали за це, пане президенте. Путін без кінця нападається на інфраструктуру, і це він робить умисно. Він намагається зробити так, щоб українці зимували без води, без світла, без тепла. Але ми все зробили для того, щоб відновити найважливіші елементи інфраструктури. Це домівки українців, і з'явилися наші світлодіодні лампочки. На поштові відділи надійшли, це перші партії із 30 мільйонів, вибачте, що ми обіцяли, і тепер ми можемо 35 дати мільйонів світлодіодних лампочок. Ми також підтримуємо українську електромережу і робимо так, щоб електронадходило попри всі напади. Це все дуже практична річ. Повсякденно сьогодні я можу сказати, що ми надаємо 2400 додаткових генераторів, додатково до попередніх 3000, що надійшли від початку війни. І також разом із членами Європейського Союзу в енергетичній нашій громаді понад 150 мільйонів дуже важливого обладнання для цієї системи. Нарешті ми запрошуємо Україну до нашої енергетичної платформи, щоб разом купувати газ. Ви знаєте, як це робиться. Ми хочемо, щоб спільний ринок запрацював на повну потужність, і ми здолаємо цю зиму, перезимуємо, і ще багато зим разом перезимуємо, пане Володимире. І ми також працюємо над середньотерміновими і довготерміновими енергетичними перспективами. Ми знаємо, що, я вас цитую, Україна має бути за лідера у зеленій енергетиці, зокрема вибудовуючи відновлювані джерела. Чисто енергетика – це дуже добра мета, і її можливо осягнути. Відновлювані джерела – це не просто чиста енергетика, це також збільшує безпеку України в енергетичному аспекті, тому що це робиться на місці. І просто безпечніша децентралізована система
енергетична. І ми маємо достатньо коштів для на сонячні панелі, що з'являться по всій Україні. І ми також закличемо наших партнерів Європейського Союзу та поза ним, довірених для того, щоб знайти спосіб на те, щоб енергетично підтримувати лікарні, пожежні команди, школи, громадські будівлі різного типу. І нарешті в енергетичній безпеці ми сьогодні підписуємо меморандум про порозуміння щодо відновлюваних газів, ось біометан чи водень. Отже, ми маємо далі ще один етап наближення до зеленої відбудови України. І відбудова – це велика загальна тема, і ми разом у цій боротьбі, і ми відбудуємо цю чарівну, прегарну країну разом. І я хочу сказати, що відбудова починається і швидким відновленням. Саме тепер ми працюємо так, щоб можна було 1 мільярд євро дати на початок цього швидкого відновлення зразу, тепер, і почати це відновлення, і цей мільярд перший, але не останній, ще буде більше, далі буде. Велика загальна тема – це відбудова. І тут цілий світ мобілізується, велика сімка. Є координаційна платформа цієї громади країн, що координуватиме міжнародну допомогу і підтримуватиме вашу програму реформ. Є рушій такий, це секретаріат під проводом людей від вашого уряду, від комісії також. І тут секретаріат має осідок і в Брюсселі, в Києві. Отже, ми маємо також фінансові установи міжнародні, що тепер готуються надіслати людей, відрядження експертів до секретаріату таким чином, щоб ми тепер зосередили зусилля на економічній відбудові відновленні, успішних відбудові відновленні. Друге, ми сьогодні робимо так, що Путін мусить платити за цю звірячу війну. Перед тим, як Росія почала цю війну, ми дуже голосно говорили про ту ціну, що Росія змушена буде заплатити, якщо почне ось цю навалу. І Росія заплатила цю ціну. Наші санкції розмивають економіку, здійснюють її корозію. Мається на увазі російська економіка. І вже 160 мільйонів євро на день – це енергетична ціна. Ціна з постачанням енергоресурсів і буде більший тиск. Ми з партнером з Великої Сімки додамо ще одну найвищу граничну ціну на нафтопродукцію. І на річницю початку цієї повномасштабної навали ми матимемо 10-й пакет санкцій. Росія також змушена буде заплатити за руйнацію, що вона спричинила, і також матиме давати кошти на реконструкцію країни. Тобто російські державні кошти підуть для добра України. Як це зробити, ми визначаємося. І Росія має також судовно відповісти за свої жахливі злочини. Прокуратури від України, Європейського Союзу вже разом працюють. Ми збираємо докази. І найперший етап, я, власне, оголошую, що міжнародний центр для переслідування злочину агресії в Україні влаштується в Гаазі. І цей центр координуватиме збирання доказів. І це також буде спільна група слідчих за підтримки Євроджасту, нашої агенції. Отже, ми запускаємо цю роботу дуже швидко з Євроджастом, з Україною, з партнерами, з наших спільних слідчих бригад і також разом з Нідерландами. Також порушник має відповісти за свої злочини. І третє, що я хочу сказати сьогодні, це інтеграція України в Європейський Союз.
Шановний пане Володимире, ваша витривалість і відданість справі з боку ваших людей у справі об'єднання з Європою безпрецедентні. Ви приготували вашу заявку на вступ дуже добре. І я знаю це з досвіду. Ви маєте кандидатство під час війни, під час жахливої навали. Ви і далі маєте разючий поступ, виконуючи 7 умов від Європейської комісії, і ваші антикорупційні органи ефективно працюють, визначають корупційні і розслідують корупційні справи. І я також бачу, що політична реакція дуже гостра, що боротьба з корупцією дала нам плоди, і щоб тільки посилювалися. І поки Україна поступає до Європейського Союзу, ми знімаємо бар'єри між нашими економіками і суспільствами, всі, що лишилися. Ми пропонуємо Україні сьогодні приєднатися до головних європейських програм. Це дасть Україні переваги, що дуже наближають її до статусу члена Європейського Союзу. І з міністрами, з комісарами у нас сьогодні буде зустріч, і після цієї зустрічі з українським урядом буде ще про конференції, я скажу більше про ці речі. І останнє, на сам кінець я хочу сказати, це безперечно дуже важлива річ, щоб завершити такий виступ. Ми об'єднуємо людей, компанії, міста. Наші торік, пане Володимире, ви сказали, що мають бути побратимство, посестринство між нашими містами. Вони саме таке роблять. Отже, я хочу вам сказати, що ми маємо 100 великих європейських міст, що побраталися з 36. Мюнхен, Київ, Турку, Харків. Майже 1000 менших містечок у Європейському Союзі поверталися з муніципалітетом Уруматис, так? Громадами. Я громада не можу бути. Не розумію, що таке громада, знає цілий світ. Отже, ви потім мене ще трошечки дасте вишкіл із правильного вимовляння. І ми, вони готові допомагати своїм посестрам, побратимам в Україні. Отже, європейські міста вже запустили програму відновлювану відбудови. Мені здається, що це архітекти, інженери і концепція їх надихає нова. Спільна європейська, вони мають партнерів для того, щоб запустити цю програму відбудови, розширення потенціалу. Наприклад, відбудова розумна через утилізацію, скажімо, бетону. Таким чином, щоб Україна половину тих руїн жила на відбудову матеріалу від руїн. І ми маємо 7 мільйонів для початку на цю програму. Вже наше бачення, що руйнація воєнна правила за нагоду, що була змога відбудувати гарне, здорове майбутнє для України. Ця агресивна війна зламала стільки життів. Перша леді, пані Олена Зеленська, мені говорила за надзвичайні страждання дітей, що залишилися сиротами. Путінська війна забрала їхніх батьків і розбила їхнє життя. І ми не можемо цього змінити, але ми можемо запропонувати їм якусь розраду якомога більше. Не по якихось закладах, а по родинах вони мають жити, щоб вони зростали в любові, і щоб мали певність і силу в своєму дорослому житті. Отже, будьте певні. Ми підтримуємо Україну для того, щоб дати найліпше піклування, турботу про цих сиріт. І ми поділимося досвідом, дамо фінансову підтримку. Ми починаємо від 10 мільйонів євро, щоб підтримати
проєктування цієї нової стратегії піклування про дітей. Це, безперечно, стосується до розширення потенціалу і проєкту «Твінінг», тому що мені здається, що Україна має поєднатися з європейськими країнами, країнами ЄС, що також відбули той самий процес, мають досвід, чого уникати знають і який передовий досвід пропонувати. Ми не можемо повернути загиблих батьків цих дітей, але ми можемо їхнє майбутнє мати на увазі серцем і розумом, дбати за них. Отже, пане Володимире, ми підкасуємо рукава нашої команди, ми маємо понад 20 тем, сьогодні попрацюємо у нашій робітній спільній з українським урядом. Мені приємно перебувати тут, і ще попереду в мене цікаві розмови, я думаю, з вашим урядом.